Нарешті справа зрушила з мертвої точки. У Роденському стало чистіше. Принаймні, так запевнив присутніх очільник міста. По мусору обе ковушки працюють. Сьогодні теж працює великий груз. У нас ще три КАМАЗа і погрузчик. Потихонечку вбираємося. Валерій Джураєв повідомив, що у Роденському перебоїв з опаленням та водопостачанням немає. Місто готується до відкриття новорічної ялинки, яка відбудеться 28 грудня о 15-й годині поблизу Палацу культури «Шахтар». Потім перейшли до обговорення роботи комунальних підприємств Красноармійська. Було зазначено, поки що усі працюють стабільно. А якщо виникають якісь проблеми, вони вирішуються у робочому порядку. Сегодня ночью на Солнечном есть один дом, подъезд отключен от электроэнергии, не выдержал нагрузки кабель. Ну, работы уже ведутся. Также был неприятный момент, это кража канализационной трубы на Южном, 14-м, это в районе 15 метров. Ну, уже восстановлено. Ну, и есть один дом, порыв транзитного трубопровода, холодного водоснабжения, также работы ведутся. Враховуючи те, що синоптики прогнозують погіршення погодних умов, спочатку потепління до плюс 5, а потім знову морози, то особливу увагу на апаратному приділили питанню готовності техніки та людей до роботи в аварійному режимі. В управлінні міського господарства пообіцяли, якщо необхідно, працюватимуть цілодобово. Вопрос буде вирішуватися в преддверии. Почему? Потому что я считаю, если нужно посыпать, будем и 31-го на первое работать. То есть здесь вопросов не будет. Під час новорічних свят у місті стане світліше. Про це повідомила Галина Гаврильченко. Вимикатимуть ліхтарі тільки у світлу пору доби. Щоправда, за винятком мікрорайону Південний, де через аварію згоріли майже всі лампочки зовнішнього освітлення. Вода теж подаватиметься за святковим графіком. Щоправда, закінчиться свято, на думку міськводоканала, о 24-й годині 31 грудня. 29-й у нас же робочий день, тому це робочий день буде. А 30-го, 31-го і 1-го, значить, будуть подаватися, як в звичайному режимі вихідного і праздничного дня. Тобто, 31-го до 12 часов. Згідно графіків роботи, у святкові дні красноармійські амбулаторії відпочивають 30 грудня і 1 січня. 31 грудня працюють у звичайному режимі. Лікарні ж у разі необхідності прийматимуть хворих цілодобово. З 29 грудня починаються канікули і у школярів. Працівники міського відділу освіти запевнили, під час новорічних свят діти не нудьгуватимуть. Працюватимуть всі гуртки, студії, спортивні клуби та секції. Далі мова пішла про заборону куріння у громадських місцях. У нашому місті офіційно встановлених громадських місць, де можна курити, поки що немає. Порушників закону обіцяють суворо карати. Штраф сягатиме до 8 тисяч гривень.